Слава Ісусу Христу, покликані до святості! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 27 вересня 2012 року. Католицька церква візантійського обряду, а також некатолицькі східні церкви нашого краю сьогодні празнують праздник Воздвиження чесного і животворящого Христа. Східна церква так високо почитає Святий Хрест, що встановила в його честь аж кілька праздників у році. Найбільший праздник у честь Святого Господнього Христа – це праздник Всесвітнього Воздвиження чесного і життєдайного Христа. Праздник Воздвиження за допомогою Святого Христа пригадує про наш обов'язок Святий Хрест почитати, любити і визнавати. «Не стидаємося Христового Христа», – каже святий Кирило Єрусалимський у своїй четвертій катехизі. «Хоча б хтось його укривав, але ти явно клади його на своєму чолі, щоб демони, бачачи царський знак, дрижали і далеко втікали. Роби цей знак, коли ти їси і п'єш, коли сидиш, лежиш, встаєш або ходиш, словом, при кожній нагоді». А святий Йоанн Златоустий у проповіді про цвинтар і хрест каже: «Хрест – трофей проти бісів, оружя проти гріха, меч, що ним Христос проколов змія. Хрест – воля Отця, слава єдинородного, радість Духа, окраса ангелів, укріплення церкви, похвала Павла, твердиня святих, світло всієї Вселенної». Цього дня у церкві оголошено строгий піст, тобто разденно їсти пісної страви до поміркованої ситості, або ж піст на хлібі і воді. Піст пом'якшується для вагітних, годуючих матерів, хворих, людей похилого віку та дітей. На літургії святого Йоанна Златоустого сьогодні читається Євангеліє від Євангелиста Йоанна з 19 глави, в якому є такі слова. «Та скоро побачили його первосвященники та слуги, закричали: «Розіпни!» – каже Пилат їм: «Беріть його ви і розіпніть! Я бо жодної провини не знаходжу в ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідки ляти?» Не дав же йому Ісус отвіту. «Зо мною не розмовляєш», – каже йому Пилат. «Чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Тож, зауваживши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському – Гаввата. А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш!» Ті ж закричали: «Геть, геть, розіпни його!» А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти!» І відповіли первосвященники: «Не мав нас царя, тільки кесар!» І тоді видав він його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса, і несучи для себе хрест, вийшов він на місце зване Череп, а по-єврейськи – Голгота, де його і розіп'яли, а з ним двох інших – по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: «Ісус – Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, місце було, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж, напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». І скоштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож, вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий.
Та коли підступили до Ісуса і побачили, що він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. У нас є закон, і за законом мусить він умерти. Сумнозвісні слова, через які Христа видали на розп'яття, але вони не втратили свого сенсу та важкості і в наш час. За законом нашого часу, людство кожного року вбиває мільйони людей, які, як і Христос, не завинили ні в чому, але просто невигідні суспільству. У сьогоднішній праздник Воздвиження чесного і животворящого Христа хочеться говорити про найменших та найбеззахисних з людського роду зачатих дітей у лоні матерів. Вже далеко позаду залишились Ернсто-Геккелівська та Дарвінська теорії людської еволюції, згідно з якими зачате життя в лоні матері проходить всі стадії людської еволюції від найпростіших одноклітинних амеби звичайної інфузорії туфельки до жабки, песика, зайчика, мавпочки, а коли має народитися, то вже до людини. З 1982 року, коли виникла наука фетологія, яка вивчає розвиток дитини в лоні матері, доведено науково та підтверджено науку церкви, що людське життя починається з моменту злиття чоловічого та жіночого начала. І посягання на це життя є нічим іншим, аніж вбивством людини. Згідно закону сьогодення, кожна жінка має право на аборт. Інакшими словами, має право на вбивство дитини у своєму лоні. Воздвигаючи сьогодні животворящий хрест, воздвигнімо і наші молитовні хрести за душі ненароджених дітей. Таїти істину значить закопувати золото в землю. Святий Евагрій Понтійський. Церковний календар бажає вам доброго дня. Нехай Боже благословення зійде на вас та на вашу домівку.